Чи можете уявити Львів без заторів? Звісно ж, ні, адже львів'яни проводять години у тягнучках. Через радіальну забудову, вузькі вулиці, не завжди якісний ремонт міських доріг та відсутність об'їзних кілець Львів без заторів уявити неможливо. Ці корки існують, я не знаю, скільки десятків років вже. Без корків – це не Львів. Якщо, наприклад, їхати з Сихова на Лемендівку, то ви, відповідно, розумієте, що тут треба виходити за півтори години. Маємо то, що маємо, на жаль. Здавалося, метро могло б розв'язати цю проблему. Та чи можливо пробурити підземні тунелі? Адже наприкінці 80-х у Львові розпочали будівництво метра. Однак процес зупинили. Чому? Ось подвір'я за палацом Потоцьких. Тут планували спорудити одну з найбільших станцій метрополітену. Цей центр Галявини – це фактично великий бетонний майданчик. Тут, скажімо, землі буквально кілька сантиметрів і насипані доріжки, але далі суцільний бетон. Однак трапилося те, чого інженери-проєктувальники не врахували. Ось загальний план палацу, а тепер погляньте на крило будівлі праворуч. Воно помітно похилилось, і це аж ніяк не креативна задумка архітектора. Це наслідок. Це була серйозна проблема. Зараз тріщини вони замасковані, але фактично, якщо приглядитися, то можна побачити різницю у рівнях окремих частин аж до 40 сантиметрів. Окрім цього, змістилися окремі частини фасаду. Це можна побачити на підвіконнях. Лише погляньте на ці рівчаки. І таких будівель, які постраждали від перших кроків спорудження метра у Львові, десятки у центральній частині міста. Трапилось це через неретельне геологічне дослідження ґрунту та архітектурні особливості старовинних австрійських будинків. Це знову ж таки прискорює процеси деформації ґрунтів в центральній частині під тою історичною забудовою, яка, власне кажучи, здійснена головно на техногенних і слабких ґрунтах. Там в купі будинків є дерев'яні конструкції під фундаментами. І особливістю цих дубових сваїв є те, що вони міцно тримають будівлі лише тоді, коли вкриті водою. Тільки на рівень води падає, дерево починає гнити. А відтак є ризик, що за якийсь час будівля, яка зведена на таких сваях, просто завалиться. Коли ж намагалися прокласти метро, цей нюанс не врахували. Значно знизили рівень підземних вод у центральній частині. І якби вчасно не схаменулися, у Львові була б біда. Хоча нині, каже геолог Петро Волошин, немає нічого неможливого з використанням сучасних технологій. Стосовно метра у Львові теж. Втім, є чимало але. Теоретично можна то збудувати з відповідними заходами. Але на сьогоднішній день, по суті, не існує технологій, які абсолютно є нешкідливими для надземної частини. Також невідомо, які наслідки отримаємо, якщо змінимо русла підземних рік, що протікають попід містом. І це не лише Полтва, їх з десяток. Вагомою перепоною є й той факт, що Львів не рівнинний. І окрім природних особливостей і шалених ризиків, навіть лячно уявити, в яку суму обійдеться будівництво метрополітену місту. Нам не варто під загрозу класти саме цінне, що ми маємо, історичне середовище Львова. Щодо самої фінансової моделі, то, звичайно, тут немає аж таких детальних прорахунків, але йде мова просто про мільярдні суми, які там просто десятки років бюджету. І ці мільярди навряд чи окупляться місту навіть за сотню років. Тож постає і питання рентабельності. До слова, відповідно до закону, метрополітен передбачений лише у містах-мільйонниках. На жаль чи на щастя, станом на 1 березня 2021 року офіційно у Львові зареєстровано 720 тисяч осіб. Тож навіть з юридичного боку метро у Львові поки прокласти не вдасться. Будувати – це справа дорога, затратна і довготривала. І по пасажирах, тобто кого там возити у цьому атракціоні, я так його назву в лапках, тому що я не думаю, що ви заманите на 6 станцій людину, так, спускатися вниз, чекати вагон. Отож, маємо три ключових але. Метрополітен загрожує руйнацією центральної частини міста. Це шалено дорого, а згодом і не окупиться. У Львові поки немає достатньої кількості жителів, які б користувалися метро. Отож, у мерії переконують, краще вкласти кошти у розвиток існуючої транспортної інфраструктури, аніж гнатися за підземною мрією. Та є й інша альтернативна ідея. Міська електричка, така як, до прикладу, курсує у Києві. Із впровадженням електронного квитка ідею так званого наземного метра можна реалізувати. Є зараз можливість створення аж 6 гілок, в тому числі і використання львівського ОТГ, тобто з району довозити людей. Від Мшани до Залуги в заходу на схід і від Зашкова до Давидова з півночі на південь через Львів. При цьому ця електричка об'їжджатиме центр міста. Цю ділянку залишать для трамваїв. Втім, для втілення задуму міської електрички потрібно створити необхідну інфраструктуру, насамперед прокласти колії.
ця електричка вона може бути можливою тільки коли Укрзалізниця збудує північний обхід Львова. Північний так званий залізничний обхід, тоді воно буде мати перспективу. Але, наприклад, ті самі інтегровані концепти ми електричку закладаємо. Втім, у 80-х-90-х метро теж закладали у концепцію розвитку Львова, зараз 2021-й. А метро прокласти так і не вдалося. Чи вдасться втілити мрію про міську електричку – хто зна. Ксенія Павлишин, Антон Лакіза, Олег Гонтарчук, програма «Очі».